Ми не змінилися, і в цьому наша сила. Смерека – сила бути собою. Зараз ви побачите вражаючий реальний бій під Бахмутом. Я би сказала, двобій, в якому бійці 71-ї єгерської штурмової бригади перемагають російського ворога. Коли ви додивитесь його до кінця, подумайте, як нашим хлопцям допомогли оці очі в небі. Як аеророзвідка, дрони рятують життя. Зараз бійцям оцього підрозділу дуже потрібна нова пташка. «Матрікс» з камерою нічного бачення – це більш потужний дрон. Коштує він недешево – 700 тисяч гривень. Але коли це назва молякало? Реквізити ви знайдете під цим відео. Отже, реальний бій і його неймовірні учасники. Реальний бій! Унікальне відео! Держим, прикриваємо! Як український воїн здолав ворога, попри поранення у голову? 3-4 метри. Тобто, ну, він на мене дивиться, я на нього дивлюсь. Історія, від якої стигне кров. Спокійно точно ніяк не вийде дивитися на це. Ми знайшли реальних учасників цього неймовірного штурму. От тут він чекає, так? Да? Так. Да. І відновили події буквально похвилинно. Чорний дим, автоматні черги і безкінечні вибухи гранат. Це реальні кадри штурму, який розгортався у самісінькому пеклі під Бахмутом. Бій і, зрештою, поранення, від якого той, хто вів штурмову групу, втрачає землю з-під ніг. Аеророзвіднику із позивним «Хома», який в той момент вів зйомку бою, перехопило дихання. Здавалося б, все. Це кінець. Але за мить сталося фактично неймовірне. Командир почав підніматися. Не кожен зміг би після поранення піднятися і знову піти в бій. Але як все було у ті пекельні хвилини? Факти тижня вирішили відновити деталі того штурму. Добрий день. Добрий. Як ви себе почуваєте? Непогано. Ми знайшли його у шпиталі. Той самий командир штурмової групи. Боєць 71-ї єгерської бригади із позивним «Харків». Те, що сталося в тих окопах, досі пам'ятає до дрібниць. Це я вже осматрююсь. Мені доповідають, що руху не спостерігають. Я рухаюсь. Штурм, який тривав усього лише 10 хвилин. І от як все починалось. Свіжий прикур. Розпал дня. Єгері-десантники їдуть на чергове завдання в гарячій зоні Бахмуту. Прийшла команда, що втрачена позиція і потрібно йти відбувати. І ось на відео з дрона бачимо, як бійці розпочинають штурм. Пересувалися по одному, пересувалися добре, продивляючись місцевість. Без зайвого шуму вони долають один окоп за іншим. Був проміжок між цими двома окопами, де потрібно було перебігти поверху, і фронт з цієї сторони, тобто теоретично, якщо б тут був ворог, то він би міг вразити. Для бійця із позивним «Редя» це був перший у житті бойовий штурм. Завдання, каже, було дуже небезпечним, бо ж позиції ворога буквально поруч. По правій стороні російські там війська. Відстань справа десь, ну, до цих окопів була, я не знаю, там, де вони окопувались, десь, може, метрів там 30. Там увага, держим, прикриваємо. Я прийняв. Наших бійців прикривають кулемети і міномети. 333! А тому ворожа арта мовчить. Але ось тут, в окопі, на наших штурмовиків чекає російський загарбник. І не один. Їх там було от це, в третій лунці буквально там 3 чоловіка. Ховаються вздовж всього окопу. Ось тут, на початку, в бліндажі і з краю. Така пастка була невелика, але вона не спрацювала. Бійці швидко зметикували. Треба діяти не по класиці. Вони зробили грамотно, що вирішили не відразу заскакувати в окопи, а пройти повз них. І це якраз дозволило помітити першого загарбника. Куля почав вести вогонь зверху. Я якраз затримався в началі окопа,
Потім уже зайшов за угла. А в цей момент зав'язувався вже другий бій біля бліндажу між Харковом і іншим окупантом. На шум вийшов, і я з ним отак, встрітився глазами. І був він в українській каски нашій ЗСУшній. Я боявся, що це наш пленний. Це така жирна помилка була. І він швидко нырнув назад, виложив автомат. Просто положив його зверху і почав там поливати як-небудь. Тоді я вже, звісно, спустився в окоп. У хід йшли не кулі, а переважно гранати. Нам повезло те, що ми в цій лунці, в ячейці, там такі. Штук 10 їх гранат було. От ми просто їхніми гранатами їх і забросали. Харків на той момент вже був поранений. То спочатку палець відстрелила. Я вже так дивлюсь, болтається в перчатки просто. Але другий удар, здавалось, став смертельним. Ось видно, як боєць падає на землю. Коли в голову прилетіло, я вже думав, що все, війна для мене закінчилась. Потім нічого, там в ячейку отошов, помацав, проникаючого нету, поїхали далі воювати. Штурм, якщо він починається, він має бути закінчений. Маючи поранення голови, Харків продовжує бій. Гранати, все, що у нього було проти ворога, поки не отримав ще одне поранення. Оце мені руку пробило. Ось я сів. В цей час інший штурмовик встигає полагодити свою зброю і прийти на допомогу побратимам. В нього відстрілили ручку, але він зібрався, розібрав автомат під час штурму, склав його і продовжив бій. Цей штурм, здавалося, приречений у перші хвилини закінчився перемогою українських єгерів-десантників. Хлопці відпрацювали на 5, враховуючи всі ці обставини. Що їм давало сили в ті страшні хвилини? Розуміння, що за спиною життя інших побратимів, що це їхня земля, за кожен метр якої треба боротись. І все ж ненависть до ворога, який прийшов до наших мирних людей. У мене кружком віддільна любов. Та позиція під Бахмутом тоді залишилась під контролем української армії. Важлива, як і кожна діляночка міста, об яке ворог ламає зуби вже понад півроку. Завдяки героїзму і мужності таких бійців фортеця Бахмут стоїть. Попереду у поранених бійців тривала реабілітація. Попри це, вони вже думають, коли зможуть повернутися знов на фронт. Олена Зоріна, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Ця історія так яскраво показує, як нашим хлопцям під Бахмутом допомагають очі в небі. Як аеророзвідка, дрони рятують життя. І от зараз цим бійцям 71-ї єгерської штурмової бригади дуже потрібна нова пташка. «Матрікс» з камерами нічного бачення. Це більш потужний дрон, коштує він недешево, 700 тисяч гривень, але коли це нас з вами лякало? Реквізити для збору коштів ви знайдете прямо під цим відео. Долучаємося.